Де стоїть тепер наш Київ, там була сама гора, жив там першакий з хорівом, щек та й лібець їх сестра. Над самим Дніпром на горах, огороджений з боків, ровом, мурами, валами, Київ виріс і розцвів. На сторожі коло його, наче батько став Дніпро, наче батько сину ніс він з півдня й півночі добро. І здавалось, Україна буде квітнути віки, і здавалось, всі народи їй сплітатимуть вінки. Це вірш Олександра Олеся, який, точніше, навіть частина його твору, в яким він трохи описав історію України перших віків нинішньої ери. В перші віки нинішньої ери був написаний твір Клавдія Птолемея, греко-римського історика, картографа. В географії Клавдія Птолемея навколо Дніпра зображено ряд міст. Так, в географії Клавдія Птолемея перші віки нинішньої ери. І це не Ольвія, що на півдні, чи, не знаю, ще декілька маленьких грецьких міст-державок в Північному Причорномор'ї. Ні, це міста навколо Дніпра. Це міста над Дністром, це міста на північному узбережжі Азовського моря. Це міста навколо річок, що впадають в Чорне та Азовське море. Україна і її південна частина. Якщо чесно сказати, то і північна, але до північної греки і римляни не добиралися, тому погано знали, що там. І суть в тім, що Україна була обжита в перші віки нинішньої ери. Були міста, і були свої держави. Зокрема, Андська держава, яка потім розрішись, на заході сягнула Рейну, а на сході – Волги. Цю Андську державу часто зараз звуть Гунською імперією. А наших князів, таких як Веломір, Балтазар, Улдін, Рус, Харитон, Владіслав та Атила, а також великий князь Одоакр, що в кінці кінців не зложив останнього римського імператора, наших оцих славетних князів прираховують до гунів, а в якомусь випадку і до готів. Проте, якщо почитати і скандинавські саги, і інші джерела, стане відомо, що це саме наші предки, столицею для яких був Ассагарій та інші міста київського амфікціонію. Кому більш цікаві ці теми, відповідно, переходьте на канал, вивчайте. Я вже ряд матеріалів по цих темах опублікував і буду робити це ще. Успіхів в вивченні справжньої історії України, бо та трактовка історії України, що подається в школах, дуже сильно опромінена російськими імперськими цілями, задачами і пропагандою. Українська трактовка історії була винищена ще в часи Російської імперії. Але якщо згадати і Хмельницького, і Мазепу, і Пилипа Орлика, вони визнавали сарматів як своїх предків, а Одоакра як одного з древніх князів Русі.